майте на столі, подавайте курячі голови з голосовими зв'язками. Від курячих голів добре стоїть член. До речі. Ну що ж, ми починаємо, Сашко. Вау! Це тобі, прошу. Вау! Дивись, яке. А що це таке? Ой, Саня, це такі смачні блюда, це дві страви, а що, ти питаєш, що за страви, ти ж сам мені це все... Ні, ну ніжки я бачу. Ніжки, так, а це салат з голови курки, це дуже смачно. Салат з голови курки? Так. А чому вони такі світлі? Одну хвилиночку, будь ласка. А чому вони такі? Вони дуже смачні. А чому такі? А, просто відварив так. їх, але ж тебе була задача їх піджарити. Зараз я все тобі розповім. Так, знаєте, мені нагадує якусь азіатську... Як це виглядає смачно. Влад, і справді презентація надто чудова. Ніжки. Знаєте, чого не вистачає на цьому столі? Мені здається, тільки бокалу пива. Холодного-холодного пива. Ну що ж, давайте, буду куштувати. Взагалі, вони їдять все. Вони там, Влад, їдять все. Навіть на ринках я бачив, продають... Та тут пір'я. Ні, нічого там немає. Продають навіть пір'я, кажу, навіть кігті, ногті, нігті. Скоштуй, нігті, курячі, а ти нігті обстриг? Так, звичайно. Викинув? Викинув. А що? Їх треба було приготувати також, я ж тобі кажу. На ринках в Китаї навіть продають кігті. Ну то, що вони, китайці, їдять голови, я та знаю це, а то, що вони нігті, не знаю. Ну скоштуй, це що, око? Да. Дивись, яке воно смачненьке. А, скоштуй смачненько. Як його їсти? Презентація, звичайно, варене? Ну, скоштуй і... Подивіться макрозйомкою. Це жах. Виглядає воно, звичайно, аромат смачний. Ну, просто варена філешка, мені здається. Просто варена філешка. А дзьобики не треба було обрізати? Ні, то так, так це по рецепту. Така, якби, ну... Влад, я не можу його розрізати. Не треба розрубати. А ну, завжди хвилинку. Я зараз тобі допоможу. Наче, напевно. А мені, знаєш, яку частину? Око і грибінець, бляха! На. І мені... Що, не завонялось? Таша? Нєт! Блядь, піздєт. Саша, давай другу. Все не коштується, давай це... Я навіть це не буду вирізати. А ти ж їх варив, чи не варив? Саня, це секрет. Скоштує. Та чекай! Саня, скоштуй. А... Це око! О, вибачте, будь ласка. Це друге око! Так. Я це поняв. Так, давай. Я почну з ніжки. Клініка пластичної хірургії ЦИПа. Якщо вам мішають ваші ноги, то ви, то нам, то вам, до нас, немає ніг, немає проблем. А сир на що там? Сир це для, це декор, Таша. О, так, щоб тебе не так було страшно. Друзі, ЦИПа. Якщо це відео набере 100 лайків, каже, ти повинен скуштувати цю страву. Це сам мені загадав, то сам і коштуй. Добре, почнемо. Почнемо з ніжки. Я ще, сказав, піджарити. Тут ще залишились голови, якщо ти ну, з Богом. Голоднієш, то ти можеш скуштувати. Все. Тому... А я скажу, а ніжки гінарат. Смачні. Чого ти ніжку не їси? А ніжки смачні, до речі. Так. Да. Пива. Нема пива. Зараз закінчите зйомкою. Підемо. Ну як? Ніжки. Скажи смачні. От.
Друзі, ніжки дуже-дуже і справді смачні. Саня, що ти взагалі скажеш про мою страву? Що я приготував, що ти мені сказав? Я тобі хочу сказати. А, ти знав, до речі, що в голові найсмачніше це мозги? Мізок. Так, звичайно. Там і в мене тут є мізок. Ти з'їш його? Це мізок? Ой, я, друзі, я це повинен зробити. То візьми, ще голова є. От візьми ще одну голову. Давай я відрубаю тобі. Відрубати? Так, чи не? Я не мені вистачило одного того ока. А чо? Ка-ка-ка-ка-ка. Коштуйте, будь ласка. Люди добрі, з Богом. Скоштуйте, будь ласка. 100 лайків. Під цим відео повинно бути 100 лайків. Я їм його. Я їм. Я обіцяв, що я з'їм. Ти ж готував. Так, я на початку... Я вклав сюди душу. Душу. Мені здається, тут крім душі куриці тієї немає нічого. Ну хоч... Бог ти мій, Господи. Знаєш, що кажуть? Що, якщо, що, Саша, я коли був в Китаї, кажуть, в Китаї кажуть, від курячих голів добре стоїть член. До речі. Тобі подобається? Угу. Член буде стояти. Ну, то будеш запрошувати дівчат до себе. Ну, якщо тобі подобається, значить моя страва вдалася, так? Це прекрасно, це просто супер. Ну це просто, дорогі друзі, дорогі, в мене така дорогі друзі, фарія. Дивіться, мені в рот. Що таке? Що там? А я з'їв. Ну ти молодець. Варене смачне, але я просив ще підсмажити. Добре, я добавки трішки. Прошу, так, і тут добавки, дивися, тут ще у мене головочка. Ні, мені досить, я ципка, оцю з'їв. Цип. Я оцю голову з'їв. Давай мені її розрубати. Давай. Це ж таки мозок, він там смачний. Мені так подобається рубати. Як в найкращих ресторанах Азії. Боже. Люди добрі. Боже. Клініка пластичної Сергія Ципа немає. Ніх немає проблем. Ви це бачите? Це курка, це куряча голова, це кобиляча голова. Слушай, давай наступного приготуємо щось більш екстравагантніше, ніж сьогодні. Що ще може бути більш екстравагантніше, ніж може бути якась там... оці голови з пір'ям, дивіться, з пір'ям. До речі, якщо маєте ідеї, підтримайте, влада, яку страву більш екстравагантніше. Так, яка страва більш екстравагантніше, я буду готувати. Пишіть в коментарях. Так, 100 лайків я заробив. Угу. Ні, ти знаєш, ні, чи треба. Як ти хочеш, як ти захочеш, це страву ти замовив, будь ласка, ну, це мої коштує. Я думаю, тобі дуже, ну ти вже сказав, що тобі дуже сподобалось, я думаю, що це таке. Воно, насправді, воно виглядає тільки огидно. Ніл, змінили в цьому, в цій страві, ось, і мови щось додавали. Я б одне змінив, я б їх, якщо трішки ще Піджарити, підсмажити, воно було б смачніше. Але вони що варені, що сирі, вони якісь все одно хрустять. Ну хрящі хіба що хрустять. З Богом. Саша, ти хочеш з'їсти це? Що робити? Коли вже на балкон? Ні, мені здається, ні. Ти полетиш з балкона. А де в тебе балкон? Ти мені ще потрібен в випусках. Ну тоді я залишу. Мені смачно було, але з мене досить, тому що в мене якийсь йде відголос від попередньої голови. А, знаєш чому? Що? Там же голосові зв'язки були, ти їх з'їв. Зрозумієш? А тепер ти будеш ще краще співати. Ось чому, ось. Саш, так я тепер зрозумів, чому ти мені їх не піджарив. Тому що там голосові зв'язки, це дуже поживна речовина, так тих співак. Тобі вони дуже, ну, потрібні. Тому я приготував цю страву. Я брешу так, що хай буквально. Але тому будеш краще співати. Ніжки були смачними.
Голова так само смачна. Огидно воно виглядає, але дуже смачно. І запам'ятайте одне, дівчата. Якщо своїм гостям подаєте нашу страву по нашому рецепту, точніше по рецепту Владислава, то тримайте на столі, подавайте курячі голови з голосовими з'ясними. Подавайте з виноградом, тому що виноград. Він, тому що виноград. Тому що виноград може закрити оцю все. Ні, насправді виноград перебиває смак, мені здається, пул сирого чи короче. Помідорчики, очкорчики. Владислав, ти сьогодні отримуєш з балькона. З балькона, ну що ж. Спасибо за страву, це було смачно. З вами були гострі язики. Гострі язики були з вами. Пишіть коментарі, не забувайте нас. І до наступного випуску ми дуже будемо... І напишіть, справді, можливо, маєте якісь ідеї, бичі яйця приготувати, чи щось. Якісь... Бичі яйця, це вже, як ми кажемо, в минулому. Це щось потрібно, щось таке нове. І не... Я хочу приготувати, а Сашко, розумієш? Яйця бика, вони яйця бика. Да, ти розумієш, я хочу приготувати щось таке незвичайне. Щось таке, що, ну, щось незвичайне. Мабуть, ну, може, ви підкажете нам. Все ж таки, я з'їм. Ти з'їв вже чи ні? Так. Чи ні, да? Добре. Ну, ще... Подожди. Ти з'їв? Так, подожди. Та ні, я буду тихо. Неплохо ще стане. Я вам хочу сказати... Голови, на самом деле, ой, я вам хочу сказати, вибачте за російську мову, я вам хочу сказати, насправді, смак голови, знаєте, це те ж саме, що сидите на пляжі, поїдаєте раків. От панцира багато, а їсти нема чого. З вами були гості язики, до зустрічі. До зустрічі, до наступної зустрічі. Ви нормально. Виплюнь, ти його до сих пор не виплюнув? Гідота. То я помідор жую. Помідорчики, очкорчики. Ну, слушай, ну, в принципе, неплохо. Мы же гнали с тобой. Оно уже стухло. Стухло. Так хуй с ним. Ну, да выбор... Саш, уже выбросишь, повыбрасываешь. Оно больше не а куда я его дену? Положу ему в холодильник завтра з'їсть, якщо буде голодний. І не буде перевередничати. А то йому голова не подобається, що там щось не подобається. Все сподобається. Ой, господи. Ой. Надо пойти сейчас в Макдональдс, заказати что-то пожрать, потому что херню жрать никто не будет. Thank you.